7 вересня, 19.00, «Бармен Диктат» за підтримки Радіо Українських Доріг та «Концерт ЮА» презентують благодійний, безпечний концерт «Кіше». Нове акустичне звучання старих хітів та прем'єри. Зібрані кошти з квитків та під час концерту будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Квитки можна придбати на сайті Concert.ua. Хрещатик 44Б, Бармен Диктат, Кіше, 7 вересня. I know that we will stay alive. We've got hope in us.